Усім привіт, друзі! Зараз ми з вами розглянемо практичну вітрівку для хлопчика від бренду Джордж. Ця вітрівка виготовлена з вітронепродувного і вологостійкого матеріалу, тому ви з легкістю можете вдівати її на вітер або дощ. Спереду і ззаду куртка має світловідбивачі. Також спереду є дві кишені, які відсіваються за допомогою блискавок. На рукавах є трикотажні манжетики, які зберігають дитину від вологи і вітру. Відстібається вітрівка за допомогою замка блискавки. Всередині з підкладкою сіткою, по рукавах поліестерова підкладка. Є капюшон, який не відстібається, всередині з підкладкою сіткою. Також ця куртка спереду є трішки коротша, ніж ззаду. Така куртка є дуже стильна та дуже практична. Якщо вона вам сподобалась, ви можете замовити її в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Там ви знайдете таблиці реальних замірів і зможете підібрати правильний розмір. Дякую усім за увагу. Хорошого дня!